Естафета пам'яті «Слава визволителям України» пройшла усією Хмельницькою областю в напрямку звільнення міст від ворожої армії. Окрім ветеранів, до цієї ініціативи долучились школярі, студенти та колективи працівників культури. Результати проведення естафети «Слава визволителям України», яка проходила в області із 9 січня по 4 квітня нинішнього року, у вигляді альбомів, які засвідчують ці події, і у вигляді землі, у наших снарядах. Землю ми брали, як правило, в місцях запеклих боїв з німецько-фашистськими загарбниками. Учасник бойових дій Григорій Богуцький з неприхованим хвилюванням згадує ту мить, коли вперше почув, що його рідну землю нарешті звільнено від нацистських загарбників. Коли я почув, що